Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні урядовці. Починаємо засідання Кабінету міністрів України. За ці 110 днів повномасштабної війни Росія принесла нашій країні стільки лиха і руйнувань, скільки не знала наша земля із часів Другої світової війни. Це страшне горе, яке неможливо забути і неможливо пробачити. Заради пам'яті тих, хто віддав життя за свободу України, ми маємо перемогти і побудувати сильну та заможню Україну. Ми маємо відновити і відбудувати зруйноване кращим, ніж воно було до цієї війни. Для уряду це стратегічне завдання, завдання порахувати всі збитки, завдані окупантами, підготувати план відбудови, знайти ресурси для його реалізації. Всі ці три проекти відбуваються паралельно і прямо зараз. Ми вже створили спеціальну комісію, яка буде займатися аудитом збитків, завданих військовою агресією Росії. Нам важливо порахувати не лише вартість зруйнованих мостів, доріг, але і вартість житла людей, шкоди для природи, доріг, нереалізованих прибутків та інвестицій бізнесу. Такі прорахунки важливі, адже це один зі стовпів майбутнього плану відбудови. Російські війська зруйнували десятки тисяч домівок. За найменшими підрахунками пошкоджено 45 мільйонів квадратних метрів житла. Деякі міста та села майже повністю зруйновані. Сьогодні уряд затвердить єдину та уніфіковану форму, яка фіксуватиме збитки, яких завдали житлу українців російські війська. Раніше така довідка складалась у довільній формі через те, що виникла велика кількість запитань і непорозумінь. Тепер усе уніфікуємо. У кожного громадянина, якому пошкодили чи зруйнували житло, буде цифровий документ, який підтверджує його збитки. Цим рішенням ми також закладаємо базу для майбутнього реєстру пошкодженого майна. Як все це буде відбуватись? По-перше, уряд зараз затверджує форму акту обстеження об'єкту та механізм його складання. Будуть створені регіональні комісії на рівні громад. Кожна комісія складатиметься з трьох людей, які заповнюють акт з інформацією про тип пошкодження. Чи ушкоджений фундамент, фасад, стіни, вікна, підлога, двері чи інші конструкції – все це фіксується і підтверджується цифровими підписами членів комісії. Всі нові акти будуть складені у цифровій формі через систему «Дія». Всі попередні акти будуть відцифровані та внесені у відповідну базу. Відповідальним за реалізацію цього процесу і надалі будуть органи місцевої влади. Наразі українці через «Дію» подали більше 206 тисяч заяв про пошкоджене або зруйноване житло. Всі ці заяви тепер передаються відповідним органам на місця. Руйнування верифікується комісією і далі людина зможе побачити в «Дії» документ, який підтверджує збитки. Другий етап цього великого процесу – це розробка уніфікованої розрахункової оцінки вартості збитків. Над нею зараз працює Міністерство розвитку громад та територій. Про що йде мова? Наприклад, якщо в одному будинку стояли вікна різної категорії різних вартостей, відшкодовуватись буде вартість майна за уніфікованим стандартом, тобто будуть рахуватися як середня ціна звичайних вікон, а не ціна, за якою кожне конкретне вікно купувалось раніше. Після того, як буде зроблена відповідна оцінка, можна буде побачити загальну суму збитків по кожному об'єкту. В майбутньому саме така сума буде відшкодована людям. Детальніше процес компенсації та виплат буде зрозумілим після прийняття відповідного законопроекту про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації. Уряд очікує на ухвалення цього закону, щоб почати працювати над процесом відшкодування. Зараз цей проект на розгляді у Верховній Раді України. Впевнений, народні депутати підтримують таке важливе для країни рішення найближчим часом. Власне, це дасть нам можливість запустити третій етап після фіксації оцінки збитків. Люди зможуть отримати кошти за зруйноване майно. На нашу думку, це також має відбуватись через Дію, аби весь процес був максимально прозорим, відкритим, простим, справедливим. Відзначу також важливий нюанс, що фіксація та оцінка збитків наразі можливі лише на повністю деокупованих та безпечних територіях.
Там, де тривають активні бойові дії чи є тимчасова окупація, збитки будуть зафіксовані після остаточного звільнення цих міст і цих громад. Ще один аспект, який важливо проговорити, це терміни, коли люди зможуть отримати кошти за зруйноване житло. Десятки тисяч знищених будинків і квартир – це мільярди. Мінімальна оцінка зараз складає вже понад 40 мільярдів доларів. У бюджеті наразі такої суми немає, адже всі кошти ми пріоритизуємо і спрямовуємо на оборону та захист нашої країни, а також на соціальні виплати. Тому уряд чесно каже, що повноцінний процес відшкодування почнеться одразу після того, як конфісковані російські кошти на Заході надійдуть до України. Зараз ці сотні мільярдів доларів Росії заморожені урядами наших партнерів. Ми постійно працюємо з усіма, аби кошти перейшли Україні для відбудови. Маємо певний прогрес із Канадою та США. Працюємо з європейськими країнами та Великою Британією. Створена спеціальна робоча група. Долучаємо найкращих світових юристів. Працюємо щодня, аби Росія повною мірою відчула ціну за свою жахливу та криваву агресію проти нашої країни. І ще одне. Перед тим, як перейти до порядку денного, хочу порушити ще одне питання, яке все частіше чуємо від бізнесу. Мова йде про підвищення облікової ставки Національним банком України до 25% і майбутні програми доступного кредитування 5-7-9%. Хочу всіх запевнити, що програма була, є і буде. Попри ситуацію зі ставками та рішення Національного банку, ми будемо розвивати програму, аби малий і середній бізнес не просто вистояв, але і мав можливість зростати. Після початку повномасштабної війни ми щотижня видаємо в середньому понад 2 мільярда гривень доступних кредитів. Це дозволило відновити роботу тисячам українських підприємців та їхнім працівникам. Тому 5-7-9 нікуди не подінеться. Ставки за цією програмою і надалі будуть пільгові. Зараз працюємо над спрощенням умов для отримання таких кредитів. Уряд продовжує створювати для українського бізнесу найкращі умови, адже розуміє, що саме бізнес – це основа зростання та відновлення будь-якої економіки.